Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Я дуже радий вас вітати в студії нашої програми «Я бачив Бога». Ми завжди запрошуємо цікавих особистостей в нашу програму і завжди задамо одне і те ж питання. Чи бачили ви Божий вплив на своє життя? Люди відповідають по-різному, але завжди ми бачимо цікаві відповідь. І сьогодні, я гадаю, не буде виключення, тому що з нами дуже цікава, поважна людина, Васютинський Вадим Олександрович. Я вас вітаю. Професор, людина, яка все своє життя присвятила психології, психології влади, психології соціальній. І, ну, по-перше, дякую, що ви до нас прийшли. І дуже буду радий сьогодні з вами в етері поспілкувати. Знаєте, от перше у мене питання наболіле. Можна? Я часто буваю там на фронті, і в мене там добрі зв'язки, відносини з деякими бригадами військових. І от там зараз почали приділяти дуже велику увагу психологічної підтримки воїнів. Наприклад, на бригаду це десь 50 чоловік, людей, які замполіти, психологи, капелани. Ну, це така, знаєте, група, яка працює над душою нашого воїна. От скажіть, вам є якась програма така от для військових, щоб допомагати їм? Як ви гадаєте? Ну, я сказати, ну, наскільки я знаю, і є, і нема. Чому кажу, наскільки я знаю? Бо нас, цивільних психологів, туди не дуже допускають. Mm-hmm. Ви знаєте, я кілька разів навіть робив спробу, ну, от хочу бути корисним в цій справі, так, робив так. Спробу десь там допомагати, підтримувати нас, так ніби підпускають, а потім кажуть, ні, ви не військові психологи, не треба. Ну, розумієте, така в чому справа. Різниця? Я, ну, є різниця. Наприклад, військові психологи, такі справжні військові психологи, це ті психологи, які багато, ну, чи принаймні, яку частину часу провели десь там поряд з військовими разом. Ну, я не кажу, що там конкретно в Італії. Ну, перше, це досвід, да? Так, ну так. Тобто, безумовно, вони самі є військовими за статусом, так? І, напевно, вони краще розуміють потреби, становище цих військових, ніж цивільні галушки, такі, як я. З одного боку. З другого боку, я так розумію, що військове керівництво, ну, напевно, там є свої ці статутні всякі взаємини, їм це зайва морока, що якихось там, коли можна обійтися без цивільних, воно їм не потрібне. Я не кажу, що це погано, напевно це виправдано. От. Так от, тому я з того, що я знаю, але весь час навколо мене крутяться мої колеги, які весь час беруть участь в якихось там програмах, тобто просто програм поза сферою армії, є дуже багато. Різні гранти і таке інше, є такого досить багато, дуже багато. І буває таке, знаєте, трохи смішно, скажімо, в Києві, коли психологи бігають і шукають військових. Бо нема, не вистачає на всіх військових. Це в Києві, наприклад. Напевно, десь там, власне, напевно, на самому фронті чи в менших містах, може навпаки, можливо, не вистачає психологів, я цього не знаю. А щодо офіційної програми, от ви мене запитали, свідомо, мабуть, вона є, десь вона записана. Але сумніваюся, що є якась така дуже конкретна, чітка, офіційно затверджена програма психологічної підтримки військових. Здається мені, що її нема, але я можу помилятися. Я чому це запитав? Я тільки недавно спілкувався з комбригом Микола Миколайович Чумак. Він стоїть в Авдіївці, тримає це вже півтори року. Вони не туди, не сюди не рухаються, вони держать оборону. І він дуже, знаєте, от про це казав багато, що дуже потрібна ця психологічна підтримка, капеланська підтримка. До речі, ми якраз підняли це питання, щоб програма капеланів була, знаєте, для військового. Не просто там пішов там, та, ну давай помолимося, ну давай там щось, щоб це була програма. Тому я і гадаю, що ну, в психології, мабуть, потрібно, щоб якась програма була, щоб людину перевести з точки А в точку Б. Знаєте, так, але тут є одна річ, що універсальна програма однакова для всіх просто неможлива. Неможлива, тому що різні люди, коли вони стають клієнтами психолога, різні люди потребують різної допомоги, вони перебувають у різному стані. Ну, умовно кажучи, навіть рівень інтелекту різний, так? Є розумніші, менш розумні. З ними вже по-різному треба працювати. Але крім того, ще є така обставина, що
психологія, бо ми зараз з вами більше маємо на увазі психотерапію, а практична галузь психології, психотерапія, є, ну, умовно сказати так, десь кільканадцять провідних напрямів, як працюємо, чи так працюємо, чи так працюємо, чи так працюємо. І річ у тому, що дуже високопрофесійні психологи рекомендують не змішувати ці напрями. Працювати в певному конкретному, за певним конкретним способом оцього впливу на клієнта. Але це не означає, що саме цей вплив, цей спосіб є найкращим для цього клієнта. І тому є така, ну, як порада, чи що на початковому цьому етапі, коли психотерапевт працює з клієнтом, він повинен зорієнтуватися, чи можу я з ним працювати. Ну, по-перше, сам клієнт вирішує, чи йому цей психотерапевт підходить, це дуже важлива річ. Але і психотерапевт, напевно, буває таке, ну, в мене таке в моєму, там, я не дуже інтенсивно займаюся психотерапією, я більше науковець, але часом теж є. Бувають такі випадки, коли я буквально десь на першу, другу зустріч, я розумію, що це так бути не мій клієнт. Я його передаю комусь, там, раджу йти до когось іншого з колег. Та саме і напрям треба обрати. Немає універсальних психотерапевтів. Я знаю кількох, які володіють трьома, чотирма, п'ятьма такими методологіями роботи. От. Але немає психологів, які володіють усіма методологіями. Тому, як ви кажете, одна програма, вона, мабуть, можлива і, може, навіть потрібна в такому формальному, офіційному розумінні. Напевно, так. Ну, що програма, щоб під неї виділили гроші, щоб були ставки і таке інше. А в реальному, практичному вона, по суті, неможлива. Неможлива. І з другого боку, думати, що можна розробити програму для кожного окремого клієнта – це абсурдно. Так це теж неможливо. Тому, напевно, і так воно є, і так воно буде, що доводиться десь так балансувати трохи. Творча діяльність. Саме так. Тобто, з одного боку, розуміти, що є загальна ця психотерапія, психологічна допомога людям, зокрема військовим, про яких ми говоримо, і є дуже індивідуальні підходи, які теж треба вміти реалізовувати. І це велика проблема. І тут, знаєте, у сфері психотерапії. Сьогодні психологів і психотерапевтів є багато. І це добре, з одного боку. А з другого боку, зрозуміло, що якщо їх є багато, то багато є й тих, хто не дуже професіонально працює. Я сказав би так, з тих, хто пропонує свої психотерапевтичні послуги, я думаю, відсотків 20 – це ті, хто не повинен би був цього робити. Ну, я вибачаюсь, мені завжди попадає в стрічку на Фейсбуці психолог Наталія Холоденко. Щось таке чув, так. Чули, так. Да. Але не можу сказати. Багато в неї підписників, багато її дивиться. Така жіночка, вона розповідає там якісь речі. Я чую, так, але запитання, вибачте. Андрій Курпата, от такого я читав, такий. Ну, така досить таки розумна людина. Це більш такі люди популярні, чи вони дійсно допомагають? Це дуже важливе, складне питання, розумієте? Тому, психологи... знаєте, я чого запитав? Сьогодні дуже багато речей стали популістськими. Вони не приносять користі, а вони дуже гарно, красиво виглядають. От дуже правильно ви сказали, але тут дивіться, яка річ. Ми ж не можемо думати про те, що там 20-30 мільйонів українців підуть до психотерапевтів. Ні. Але практично всі ми сьогодні потребуємо якогось заспокоєння, як мінімум. Арестович. Типу Арестовича. Терпіти його не можу, але якщо його мільйони українців дивляться і їх заспокоює, то я як психолог не можу сказати, що це погано. Хоча мені це дуже не подобається з професійного погляду. Це дуже непрофесійно. Але пригадаємо цього, господи, радянські часів. Бачите, ви тут склероз наростає. Кашпіровщина. Ні, ну там це зовсім інше. Це ж не... Чим інше? Це ж не психологія. Ні, ну ні, чому? Він виступав по телевізору як психотерапевт. Ні, ну знаєте, я вибачаюсь, я ж пастир. Мені, як сказати, в мене якісь певні категорії. Знаєте, як от, наприклад, Фройд вам задав якісь певні категорії, ви не можете з них вискочити. Да? Так і я, як пастир, я теж маю деякі певні категорії, я не можу вискочити. Для мене людина, вона або з Богом, або з дияволом. Знаєте,
А є люди нейтральні, можливо, да? Але вони так не будуть впливати на інших людей. Знаєте, от Кашпировський, ну, він впливав, ну, небожою силою. Це вже 100%. Знаєте, а я... Ну, тут, це, напевно, якась така принципова точка, в якій нас з вами, ми з вами не досягнемо згоди, можливо. Не досягнемо, ні. Бо я уникаю поділу на чорне-біле. От я вам сказав про Арестовича, що я терпіти не можу, але я, не, але я визнаю, що він своїми, ну, в лапках проповідями, можливо, відігравав якусь таку... Він допоміг багатьом людям. Правильно. Про що я кажу? Про що я кажу? Чи, ну, тут можна говорити... Допоміг чи нашкодив, бо коли людину дуже заспокоювати, коли весь час створювати її ілюзію, вона перебуває цій ілюзії, не може з неї вийти, то, в принципі, що ж у цьому доброго, коли людина не бачить реалії? З одного боку. З другого боку, коли людина весь час тільки те робить, що бачить ці жахливі реалії, як вона може жити? Розумієте? Їй треба йти, ну, топитися, вішатися. Тобто, і знайти оцей оптимум, його не можна знайти, це, я називаю, золота середина. Його не можна знайти, сказати, оце оптимальна позиція, ось тут будьте. Цей оптимум десь ось тут. Єдине, що, чого я застеріг би, власне, це впадати в крайнощі. Коли повністю у світі ілюзій людина перебуває, чи коли людина повністю перебуває десь там у цих жорстоких реаліях. Крайнощі – це ж завжди погано. Да? Наприклад, одна склянка апельсинового соку – це гарно. А 10 склянок – це діабет. Да? Це ж у всьому так. Крайнощі – це погано. Але на якийсь час він відіграв якусь позицію там таку, що люди заспокоювались його слухаючи. До речі, у мене є от один мій гарний знайомий, мабуть, навіть скажу друг, да, такий Дмитро Корчинський. Може, ви чули такого? Ну, що ж, я багатенько про нього чув. Колись так. Мені казав так, каже... Це великий сором, що зараз душевним станом, психологічним станом військових займаються психологи, а не священники. Ну, це він мені казав. Можливо, вам би він такого і не сказав би. Да? І перебрали на себе психологи те, що повинні були робити священники. Або це такі паралельні? Ну, цього немає. Значить, ну, відносно Корчинського... У нас з ним був колись давно була лише одна коротка така, власне, на телевізійній передачі, коротка зустріч. Він мені не сподобався, думаю, що йому теж, але у нас з вами різні друзі в цьому випадку. Але нехай. Добре, хай буде. Так, так. От, відносно психолога і священника. Це, знаєте, коли я читаю студентам, є така спеціальність, студента першого курсу, вступ до спеціальності, в одному університеті викладаю. Вступ до спеціальності. І там в мене є десь одна перша чи буквально чи друга тема, це про те, як люди сприймають, розуміють психологію. І там є з ким, ну, зараз вже менше, а колись ще я навчався на психології, психолог було зовсім обмаль, з ким плутають психолога? Ну, з психіатром, це зовсім різні речі, лікар, психіатр, психолог. Ну, часом з всякими журналістами, блогерами тепер, що вони всі блогери стали психологами. Ну, да, так, заспокійливі. Ну, і, зокрема, зі священниками. Ну, зі священниками можна так плутати, бо священник все-таки це зрозуміло. Священник там чи пастор – це конкретна постать. Так от, між психологами і священниками дуже багато спільних таких сфер. Саме десь у психотерапії, коли мова про психологічну підтримку людини. Дивіться, от таке питання. Чому? Я мало знайомий з протестантськими церквами. Ось, хоча, ну, більше з такою традиційною, значить, православною, католицькою. От, я людина нерелігійна, але заходжу часом в церкву, заходжу до костелу, там завжди щось там пожертвую. І, наприклад, знаєте, в радянський час я читав такі лекції по лінії Товариства знання. І от я собі дозволяв дві речі говорити про релігію. Теми були не про релігію, але там щось там було, вже не пам'ятаю, що саме. Перше, що ніколи не буде жодного суспільства, де всі люди стануть атеїстами. У Радянському Союзі сказали, що ще ось трошки, і вже все, вже не буде релігії. Я ще зі свого дитинства це пам'ятаю, там, коли Хрущов, тоді якраз знову була нова хвиля, коли закривали церкви і таке інше. Ще трошки, і вже будемо всі атеїстами. Гагарін полетів у космос, Бога не бачив, ура. Ось. А друге, що я собі дозволяв казати, це те, що для багатьох людей релігія – це сфера, яка дає людям заспокоєння, яка дає людям
надію, ну, віру дає. Ну, віра – це зрозуміло, релігія – це, власне кажучи, є віра в щось там. І тому, якщо люди, багато людей цього потребують, і їм, ну, це, як сказати, полегшує, скажімо, як мінімум полегшує життя, надає сенсу життя, життю також, то чому цього не повинно бути? От. Я, звісно, дозволяю таку лекцію говорити, ну, якось так обійшлося. От. Так от, розумієте, священники, от ви, до речі, вислилися про Кашпіровського, що він там, значить, якимось там, якийсь вплив нього. Коли, як сказати, ефективний священник, проповідник, до речі, протестантські проповідники це дуже вміють робити, коли він володіє аудиторією, коли він промовляє з відповідними інтонаціями, ми це більше знаємо десь з американського такого контексту, там, де ці, ну, з телевізора, ці фільми, трохи, може, воно в пародійному такому ключі. От. Але в нас цього менше просто, в нашій культурі цього менше. Але коли він, власне, так емоційно, патетично висловлюється, коли десятки, сотні, може, тисячі людей, а якщо брати там телевізор, то десятки тисяч людей піддаються цьому впливу, то психологічна природа підлягання цьому впливу, по суті, така сама, що й підлягання впливу Кашпіровського. Розумієте? Тому приписувати йому якусь там диявольщину, ну, ви, мабуть, можете. Я ні, я просто розумію, що це не диявольщина, це те, що є в людській природі. Це те, що сидить у кожному з нас, ось ця потреба підлягати впливу когось, чогось. Це береться не від народження, це береться з раннього дитинства. Ну, це, ну, ж таки, я читаю студентам лекцію, це, може, 3 години, про це говорити, мабуть, не треба. Спробую сказати в 3 реченнях. Коли дитина народилася, має бути доросла особа, яка задовольняє її потреби. Впливає. Впливає. Чекай, задовольняє її в потреби. І в процесі задоволення цих потреб впливає на дитину. У дитині формуються механізми узалежнення. Потім цю роль бере держава. Ви трошки перестрибуєте, але так. Саме так. Узалежнення від когось, від чогось. Коли дитина виростає, вона втрачає це знання, пам'ять про те, що було в перший, другий рік життя. Ми ж себе там не пам'ятаємо. І каже, ніхто на мене не впливав, ніхто, механізм, та я сам завжди все до цього дійшов. Згоден, але механізми підлягання впливу залишаються. Залишаються тому, всередині. Так, тому, по суті, кожен із нас є істотою психологічно залежною. І потім ми цю нашу залежність переносимо на маму, на тата, на вчительку, на однокласники, на однолітків, на владу, на державу, на лідера, на вождя, на проповідника. На якихось злочинців. Так. А, і на злочинців, абсолютно правильно. Теж у підлітковому віці це небезпечно. Тут теж окрема тема величезна. І тут уже в кожного з нас складається своя доля. Від кого ми узалежнюємося, хто на нас впливає, а від кого ні. Саме так. Розумієте? Тобто оця потреба бути залежним, вона є в кожній людині, але вже кожен із нас по-своєму її реалізовує. І в цьому розумінні релігія, я сказав, що я людина не релігійна, але я дуже високо ціную таку, знаєте, історичну роль релігії, яка єднала людей, яка фактично, ну, сьогодні релігія має конкуренцію там у вигляді науки, мистецтва тощо, а 1000 років тому назад наука, мистецтво, це, власне, було щось таке єдине цілісне з релігією. Ну, да. Ну, власне. От, тому релігія – це була майже синонім цивілізації. От, і тому, коли сьогодні деякі там, ну, надто затяті атеїсти, там, паскудять релігію, що там, взагалі, знаєте, опіум для народу, все була всю, протягом всієї історії, це дуже нерозважлива позиція. Тому що треба намагатися ставитись до цього. Добре, якщо, якби тоді не було релігії, 1000 років тому, значить, 5000 років тому, значить, та первісна релігія. Би тоді її не було. Що було б? Дикість. Просто дикість. Людське суспільство не формувалося б і не розвивалося б. Не було б цієї еволюції, щодо якої, ви, здається, сумніваєтеся. От. Так от, тому треба це оцінювати. Сьогодні набагато складніше релігії конкурувати, звісно ж. Я навіть не сказав би, що, знаєте, був період, коли релігія конкурувала з наукою. Там це, знаєте, 19 століття, 20 століття. Сьогодні це навіть не наука, сьогодні це, мабуть, оцей віртуальний простір. Угу. Оце щось таке. От оцей шалений сучасний дискурс, у якому є все, повно всього. Знаєте, це трошки схоже, може, на те, як сучасна школа програє конкуренцію. Коли ще я навчався в школі, школа не мала конкурентів. У школі давали дітям якісь там знання, математика, читання, письмо
І не ходити до школи – це бути неграмотним, не дуже нерозумним, нерозвиненим. Так? Сьогодні можна не ходити до школи. І ти отримуєш купу інформації, якої завгодно. І навіть коли хтось, дитина не ходить до школи, дитина, яка ходить до школи, але, скажімо, не дуже ретельно вчиться, то між ними і різниці великої немає, по суті. Гугл відкрив і все знає зразу. Так. Тому то є проблеми для релігії, як на мене. Бо якщо, наприклад, колись, що Бог – абсолютний авторитет, так, для релігійної людини. І людина, яка наважувалася висловитися там проти Бога, це був єретик, що їх карали, вбивали. Сьогодні говори, що хочеш, пиши, що хочеш, маєш право. От, розумієте, спробуйте, наприклад, людина нерелігійна, щось там говорить, якийсь атеїст нарваний, говорить щось там проти Бога, спробуйте його покарати, він має право. Я вважаю, що це добре, що він має право. Але з другого боку, це от якраз та складна сучасна ситуація, якій сучасній людині важко розібратися, коли можна все, що хочеш, немає обмежень, немає табу, що по-своєму добре, бо я дуже ціную індивідуальну свободу. Але з другого боку, в цьому всьому великому плюсі є величезні мінуси. Тому що ніхто з нас не може бути носієм таких, знаєте, абсолютно правильних норм. А бути абсолютно моральною людиною. У кожному з нас є якісь такі тенденції кудись туди. У когось більше, у когось менше. Добре, коли людина може себе втримати в певних оцих рамках таких пристойності, доброзичливості і таке інше. А ті, хто не може себе втримати. Уже і релігійна віра їх не утримує, скажімо, страх перед Божою карою. Їх не утримує. Якщо там якась така проста робоча людина з маленького якогось села або містечка, вона себе не втримує в рамках, і десь він там пішов у супермаркет і сирок вкрав з прилавку, це одне. А якщо себе не втримує людина, яка знаходиться у нас, наприклад, в посаді президента, або в посаді голови Верховної Ради, або в посаді там депутата Верховної Ради. Це ж впливає на всіх. Безумовно. Але тут, тут вже відразу дуже проста відповідь. Хто вибрав нам президента, хто вибрав нам голову Верховної Ради, фактично посередковано. 30 років ми самі вибрали. Ми самі вибрали. Тут вже ми спочатку вибрали президентом комуніста. Потім ми вибрали підприємця Кучму, потім ми вибрали такого романтика, мабуть, економіста Ющенка. Потім, він більше романтик, ніж економіст. Да, потім ми вибрали приблотненого Януковича, потім вибрали, підприємця Порошенка. Зараз ми вибрали актора. Різні люди. Дуже різні, так. Зовсім різні люди. Да? От їх неможливо навіть в один ряд ставити. Да? Вони дуже різні люди. Але життя таке саме в країні. Від цих різних людей. Як таке саме? 90-ті роки? У вас є вивчення, як психологія влади впливає на психологію людини в країні. Був президентом Янукович, зараз президент Зеленський. Що, люди сильно змінилися? Різні ж люди. Різна влада, зовсім різні. Портрет різний. Взагалі, психологія зовсім різна. Да? Я можу скажу так. По суті, росіяни і білоруси нам заздрили і заздрять. Зараз трошки, може, не той стан, бо зараз загострення відбулося. Заздрить, що ми вибираємо і міняємо президентів. Це слава Богу. Так. Дивіться, як ми вибрали. Яке різноманіття. Тепер друге. Складне питання, яке дуже важко відповісти коротко, але я так спробую. Ми з 94-го року проводимо дослідження цієї масової політичної свідомості українців. Так. І там є багато цікавих речей. Але, зокрема, я сказав би такі дві закономірності, які наша масова свідомість, це 90-ті роки, 2000-ті роки, 2010-ті роки, хиталася з однієї крайнощі в другу. Угу. Туди, отак от. Нас цього багато, розумієте? Це одне, і тому ми не стабілізувалися. Одного покоління замало. Ми вийшли з радянських часів, де все було стабільно, всі мали бути однаковими. Потім раптом ми здобули цю свободу, і почалося. Виявляється, що ми всі дуже різні, зовсім не однакові. І це добре. Але
нам треба щось ніби це виробити, цей суспільний консенсус, прийти до якоїсь згоди. Я вже про це сказав сьогодні, що нам дуже важко цей консенсус було знайти. І далі була така цікава річ, що люди на певному етапі обирали, ну, Кравчук як патріот, 91-й рік. Кучму вже вибрали як більш проросійського. Тут ніби не виходить, значить, давайте більше до Росії. Потім знову вибрали Ющенка як, як проукраїнського. Потім вибрали Януковича знову як проросійського. Таке цікаве. Тобто, тут велика цікава річ, що обирають владу, ну, за яку голосує там відносна більшість громадян, це правда. Усіх президентів, яких, за яких ми голосували, яких ми вибирали, вони всі ну, перемогли об'єктивно. Більш-менш чесно. Так, більш-менш чесно. Уж завжди були зловживання, але перемогли саме ті, хто мали перемогти згідно з настроями громадян. І ось тут виходить так, що приходить до влади Ющенко, веде нас куди? У Європу, до капіталізму, а масова свідомість пересувається в другий бік, у бік Росії і соціалізму. Прийшов до влади Янукович, веде нас до Росії, а масова свідомість пересунулася у бік. Чому, власне, протести? Коли вони відмовився підписати там, ну це вся історія. Розумієте? Я, до речі, коли десь бувають на конференціях, десь там міжнародних роблю таку доповідь, це завжди викликало інтерес. Бо ну, це, знаєте, трошки пояснює, чому раптом Україна стала справді якимось таким центром цих усіх подій. От. Нас, знаєте, наша свідомість, вона масова свідомість, я маю на увазі, наше суспільство, воно виявилося якраз таким полігоном для цих експериментів оцього. Метання між однією цивілізацією, другою цивілізацією, цивілізаційний вибір. Тут більшість республік оцих колишніх Радянського Союзу не це робить, але ми виявилися особливо такими напруженими в цьому плані. От. І тому, вже забув, що ви запитали мене, чесно кажучи, заговорився. Різні президенти, психологія мас. Так от, правильно, дякую. Так от, розумієте, виходить так, що ми не могли, вийшовши з радянського стану, взяти і стати такими, як треба. Не могли. Ми мусили пройти, і ще мусимо пройти, дуже складний шлях важкого і болісного розвитку. Не міняється масова свідомість, раз і все. Не міняється. Просто так. І, наприклад, вже... Хто повинен взяти відповідальність за те, щоб масова свідомість змінилась? Такого нема. Якщо ми не говоримо... Нема, є. Чому нема? Дивіться, нема. Можу сказати так, що відповідальність за масову свідомість українців лежить на самих українцях. Але це сказати... Але ми з вами телебачення, інтернет, ну це ж все на нас впливає. Але телебачення, інтернет... Дивіться, пропаганда. Правильно. Але ми маємо різне телебачення, різний інтернет, ну, зараз різний пропаганда. Зараз єдине телебачення. Ну, це не зовсім так. Так, ну, в умовах війни це до певної міри виправдано. Хоча я не дуже виправдовую теперішню владу, я не є симпатиком теперішньої влади, але це вже інше питання. Ну, але зрозуміло, що було б абсурдно сьогодні активно виступати проти влади, яка фактично очолила нашу боротьбу проти агресора. Це Верховний Головнокомандувач. Зрозуміло, ми повинні його підтримувати. Зрозуміло. Хоча є за що там на що звертати увагу, це вже інше питання. Тому і все-таки, тут розумієте, така річ, попри те, що ну, ніби є там єдині ці новини і так далі, зробок я, наприклад, єдиних новин не дивлюся. Але я дивлюся ті канали, які мені більше подобаються, вони є в мене. В інтернеті все це є. Тобто, майже кожен із нас має змогу натиснути ту кнопку, яку він хоче вибрати. Тобто, хочеш дивитися там єдині новини, можеш дивитися, не хочеш, дивися п'ятий канал чи еспресо. Така можливість є. Тому... І тепер далі питання. От, які вони українці? Мене, до речі, питають часом там поляки, питають, які українці? Я кажу, слухайте, українці страшенно різні. Страшенно різні. І тому, знаєте, коли, наприклад, десь там трапляється от скандал там у Чехії, недавній скандал, там, коли українці скоїли, України скоїли злочин. І там виступи проти українців. Вони ж теж роблять помилку. Що, всі українці злочинці? Це, як пам'ятаєте, колись у 90-х казали, що всі чеченці там... Абсолютно так. Але, вибачте, скажу тобі таке слизьке твердження. Ми говоримо про росіян. Нема хороших росіян. Є, тільки їх дуже мало. От дивіться, зразу питання по ходу. Росіяни теж до 22-го року мали право натиснути на любу мали кнопку. Але це питання мали. А вони не натисли? Ні, вони натискали ту кнопку, яку давав їм Путін.
Не тому, що, був Ютуб. Вони могли, натиснути ту кнопку, яку... Я більше вам скажу. Вони їдуть в Америку, їдуть в Європу. Вони там насолоджуються життям, купують американський телефон, купують європейський костюм, купують часи швейцарські, да, а потім приїжджають в Росію і кажуть, в Європі все погано. А в Європі кажуть, що от скоро тут будуть наші. Щось таке. Так. Розумієте? Так і кажуть. Так і кажуть. Серед німців я особисто знаю десятки людей проросійських настільки, що я дивуюсь дивом. Як вони змогли так? Росіяни, які війшли в Берлін в 45-му році і зробили там 1 мільйон зґвалтувань, це як, пам'ять пройшла, чи як? Ні, це ще окреме питання. Розумієте, у німців був комплекс провини, справедливий комплекс, розумієте? Тому для них це, воно, мабуть, було сприйнято як так, напівзаслужене покарання. Типу, що ж ми можемо тепер говорити, коли ми самі таке накоїли? Десь так приблизно. Ну, і крім того ж, тут це окреме велике питання про німців, давайте, може, не будемо зараз. Не будемо. Окей. Добре. Про росіян. Це справді, така дивовижна річ. От ті ж самі ліберальні росіяни, які нібито проти війни, які нібито проти Путіна. Деякі з них навіть згодні віддати Крим назад, деякі. Хоча, дайте вже ні. Але вони всі за Родину. Чому так? Або точніше так, вони не проти Родини. Розумієте, тут мова про російську ідентичність, імперську ідентичність. Ідентичність – це дуже важливе, психологічне явище, вона є в кожному з нас. Що таке ідентичність моя? Хто я? Хто я? Тут можна назвати десяток, два десятки, три десятки слів, якими я сам себе описую. І все одно ми цю ідентичність можемо лише так приблизно описати, тому що насправді це глибинне відчуття себе, моя суб'єктність, можливо, в релігійному контексті моя душа. Можливо. Mm-hmm. Ось. Так от, ми, абсолютно більшість людей, нормальних людей, не психологів, так би мовити, вони собі живуть, не задумуючись на своєю ідентичністю. Не ставлять собі таке питання. Але вони про неї задумуються, знаєте, коли виникає загроза цій ідентичності. Коли її хочуть змінити. Без їхнього бажання, без їхньої згоди. Те, що пережили, до речі, мільйони людей на Східній Україні найбільше. Коли їх пережили, переживають. Коли їх від них вимагають, щоб вони раптом перестали бути українцями і стали рускими. Навіть так, розумієте? І вони раптом відчувають, що це щось не те. І сталося так, як ви казали, що поки була Україна, вони були проти української мови, проти всього українського. Ну, не проти, а так. Ну, да, не згодні, да? Так. А потім, коли прийшли росіяни, вони стали проти росіян. Саме так. І ось дивіться, власне, я коли говорив про нашу роз'єднаність, тоді я, власне, так мав сказати, зараз про це скажу, що саме російська агресія в 14-му році, а ще більше в 22-му році, об'єднала українців. Об'єднала. Розумієте, раптом спалах понад 95% українців проти Росії, проти агресії, за Україною, за незалежну Україну. Розумієте? Так. Таких показників ніколи не було раніше. Саме так, коли зовнішня загроза... Завдякуючи Путіну, саме ми стали нацією. Саме так. Оце якраз та ідентичність, про яку я кажу. Так от, виходить, що українська ідентичність у нас, у нас формувалася по-різному кожному з нас і дуже загострилася в цій ситуації, як українська. А в росіян їхня ідентичність, вона й була дуже тверда, міцна. Угу. Вона була сформована. Багато поколінь росіян. Так дивіться, от вона була, це те, про що я завжди кажу, вона була сформована, вони завжди казали, от наші великі там письменники, наші герої, наші полководці, деякі з тих полководців це були видумані люди. Їх ніколи не було таких людей, да? Їх створили для того, щоб... І це те, чого я очікував в 4-му році від Ющенка, президента. І я думав, зараз прийшов такий романтик, знаєте, зараз з'явиться... Сотні українських фільмів про наших козаків, про наші коріння, да, про те, хто ми, що ми, знаєте. І цього не сталося, на жаль.
І, мабуть, із того, що цього не сталося, ми і Крим втратили. Да? Тому що ти приїжджав в Крим, я приїжджав в Крим і, ну, до захоплення. І там люди, вони себе не ідентифікували як українці. Та були різні люди теж. Ну, багато людей себе ідентифікували як росіяни. Я вам скажу, це проблема, це недопрацювання нашої влади. Ні, тут розумієте, я хочу певну поправку внести. Переважна більшість східняків, так званих, навіть на Донбасі, мали українську ідентичність. Але не таку ідентичність, як у Львові, наприклад. Хоча про львівську ідентичність, теж можна сперечатися. Нам маєте свої риси. От. І все-таки в них була ідентичність не російська. Ні, не російська, 100%. Але кримчани, вони відрізнялись від Донбасу. Відрізнялись. Ну, чекайте, кримчани... Там багато було росіян, які там жили. Дивіться, ну тут, якщо говорити так дуже... Вони передавали один одному. Знаєте, у мене була така практика, ну, трохи така психологічна. Знаєте, я от де ні з ким не спілкувався в Криму, ну, коли ще можна було туди їздити, да? І я завжди кажу, а ви як? Ви от Україну підтримуєте чи Росію? І там стільки людей було, кажуть, та ні, нам Росія, зачем нам ця Україна? От дуже багато таких людей було. Я пам'ятаю, 14-й рік у нас була біблійна школа, у нас з Криму навчалося, ну, десь людей 50, знаєте. І вони жили, мешкали в наших сім'ях віруючих, в Україні, їли в нас там. Ми нічого з них не брали, вони 3 місяці жили, да? І коли це все сталося, я побачив страшне. Я побачив, як вони зразу почали собі казати, ну, слава Богу, що Крим забрали, це Росія, це русські, це все. Я був дуже здивований. Знаєте, у нас були конфлікти, там чуть не до сварок. Ну, таке було. Дивіться, Донбас і Крим, як найбільш такі проросійські регіони, хоча насправді, насправді в 2013 році соціологи, наші колеги соціологи зафіксували приблизно таке співвідношення, що на Донбасі, Донецька, Луганська область, проукраїнський настрій 50-55%, проросійський 30-35%. Угу. Але ці 30-35% – це переважно ці індустріальні міста, власне ті, які потрапили потім під окупацію переважно. Донбас – це все-таки більшою мірою обрусілі українці. Так. І в них якоюсь мірою збереглася, великою мірою збереглася українська ідентичність. Так. І в 91-му році понад 80% голосували за незалежність на Донбасі. У Криму проголосували 54% за незалежність. Ну, з різних причин, зокрема, мов голова. Теж багато. Понад половину тих, хто прийшов голосувати. Чому менше? І чому Крим такий найменш проукраїнський? А тому, що кримське російському населення – це переважно етнічні росіяни, яких переселили в Крим після того, як виселили татар, там десь з Північної Росії, з Вологодської області, їх переселили в Крим. Це вже їхні нащадки. Вони їхні нащадки. Тому етнічні росіяни і обрусілі українці – це доволі різні категорії. Звідки в етнічних росіян, які приїхали з Росії, візьметься українська ідентичність? Їм для цього треба прожити кілька поколінь. Але треба, щоб був міцний вплив. Але, ну, зрозуміло. Ну, його ж не було. Так, ну, правильно. Знаєте, ви сказали про... Не займалась. Не займалась ідеологічними питаннями багато-багато років підряд. Дивіться, ви сказали про Ющенко. Переможе Ющенко, прийме Ющенко і зараз почнеться. Я так вірив. Я старший за вас, так можу, да. більше пам'ятаю. 91-й рік, 1 грудня, 1 грудня, референдум, незалежність, 90%, крик, гвалт, шал. Новогодній праздник, телебачення, аж Новий год без російської мови не можна було святкувати. І я собі думаю, спеціально всі, ну, перший в історії незалежної України Новий рік, перший канал телебачення, зараз все буде, ура! Значить, іде передача російськомовна якась там, як завжди, потім прапор, гімн і далі, пам'ятаю фразу, а зараз буде балет. І дівчатка напівголі, значить, танцюють по екрану. Для мене це був шок. Як можна було, власне, оце не простежити, не зробити, розумієте? І тому всі ці роки не знаєш, оцей як знаєш, ніби відтягування від російського дискурсу, від російського контенту, від російської культури, російськомовна попса. Ось зараз двічі я їхав там маршрутками,
вже ж ніби заборонено. Ну, не в Києві, там, значить, саме, і там, я тебе любив, ти мене бросила, ну, таку всяку. Це те, до речі, що повинно було бути україномовне. Тобто ми повинні українською мовою мати все. У тому числі і цю похабщину, і тюремну феню, вона повинна бути, поки що немає. От коли все це буде, тоді ми скажемо, що вже Україна українізувалася, а поки що ще ні. Так от, повертаючись до Криму, у 2008 чи 2009 році я організовував велике опитування, 3000 респондентів по Криму, весь Крим, 3000 респондентів. І працювали три різні фірми незалежні. От. Бо це було таке дуже солідне замовлення, скажімо так. І ось там, зокрема, було питання про політичне майбутнє Криму. Угу. Де, там було так, значить, область в складі України, Кримсько-Татарська республіка, многонаціональна республіка, чи в складі Росії, чи незалежний Крим, тощо. Так от, загалом вийшло. 48 за Крим у складі України, 48%. 43 у складі України. 48 у складі Росії, 43 в складі України. Це восьмий рік. Це восьмий рік. Восьмий або дев'ятий, зараз не пригадаю. Ось. Тобто не ті 90%, про які сказали нам так званий референдум в Криму. І 9% за незалежний Крим, причому не татари. Голосували. У татари були проукраїнські. Тому в 9-му році 48-43 не така вже величезна різниця. Не така велика, так. І коли зважити на те, що за ті роки, от це вже за час Януковича, потім після 2014 року, що, ну, власне, Крим то не встиг, ці південно-східні регіони, принаймні, не окуповані, вони ж дуже українізувалися. Той самий Харків, та сама Одеса і так далі. Я думаю так, що на Донбасі нам не вистачило для того, щоб, ну, вже зовсім так переважила українська ідея, безсумнівно, це років 20, ну, Криму ще років 10, тобто 30, треба було б. От, ну, це при умовах, якщо будуть люди працювати. Так, безумовно. Але тут дивіться, от я, власне, про те, що от не зробили. Безумовно, треба було відсікати російські впливи. Тобто, мене так трохи дивувало, чому так ніби вже в масовій свідомості тоді утвердилася якась така, знаєте, паритет. 50 на 50 українсько-російського контенту має бути. Десь ті часи Ющенківські і таке інше. 50 на 50, десь так більшість. 20% за перевагу українського, 20% за перевагу російського, і решта, щоб було порівну. А реально ж була перевага всього російського. Зрозуміло, коли потім почали вже пізніше про це говорити, виявилося, що, ну, там 80-90% наших медіа, всіляких, і телебачення, і газети, і далі, вони всі тягнуться у Москву. Значить, цим, ну, корінням цим, власне, зрозуміло, як воно працювало. От. І оце треба було відсікати. Ну, але ми вже тоді будували якусь таку ліберальну державу, яка цього не робила. І що важливо, от не було запиту, я думаю, з боку суспільства. Був запит такий. От є по-українському патріотичні всякі там промови. Виступає Ющенко по-українському, там співаночки, шаровари є. Дуже добре. А по-русски нехай будуть всякі там серіали, теж народиться, всякі там Алла Пугачова і такий. Причому Аллу Пугачову я люблю, я не проти Алли Пугачової, але мене як... Знаєте, я вам скажу так, коли я дивлюся НТВ-шний серіал про міліцію, да? І потім я дивлюся, як наші на ICTV скопіювали його один до одного, тільки замість там Замоскворецького району дільничого, це дільничий ДРЗ, от, в Києві, да? Я дивлюся, що всі навіть сюжети одні і ті ж, тільки мова різна. Ну, це, бачите, це примітивно. Послухайте. Це примітивно. Це так не потрібно було робити. Все-таки Україна – багата країна, творчість багата, люди такі, ну великі люди. Це треба було щось дати таке, знаєте, щоб не росіяни нам Тараса Бульбу поставили, да? А щоб воно наше було, українське. Тоді б і вплив був. Знаєте, виганяти російське – треба якусь заміну. Треба зараз заміна, потім виганяти. Да? Ну, так раніше думали. Зараз то зрозуміло, що зараз всі відрізали все російське, і відрізали, я гадаю, дуже надовго, на роки, на десятиліття. Але тоді був час, коли потрібна була заміна. Для того, щоб була заміна, треба було ці гроші якось вкладати в ідеологію. А тепер дивіться. Ви кажете абсолютно правильно, але неможливо там з понеділка чи з першого числа наступного місяця перевести
наш оцей, вже був такий термін модний в сучасній психології, дискурс з російської на український. Неможливо. Ще з радянських часів це йде, 90-ті роки, 2000-ні. От коли наші українські митці роблять щось по-українському, українською мовою, насамперед, обов'язково село, верба, ставок, вишиванка і все. А, наприклад, молодь, вона ж хоче бачити щось таке сучасне, модернове, динамічне. А коли це приходить за динамічне, відразу все переходить на русський язик. Всякі гумористичні ці передачі. От у нас дуже той самий квартал, потім ці там дизелі всякі і таке інше. Чому вони всі працювали на русском язикі? Не тільки тому, що їм там проплачували, щоб вони були російськомовними, а ще й тому, що публіка, коли вони перекладали на українську мову, ще дотепер, коли вони перекладають на українську мову, публіка не сприймає ефективно їхній гумор. Можливо, навіть не так. Можливо, тому, що на російській мові розмовляють 300 мільйонів людей, а на українській мові набагато менше. Це причина, така ще причина. Але дивіться, ні. Розумієте, нам же ж створили цей російськомовний контекст нашої культури. Фільми, література, естрада. Ми вживаємо масу різних таких, висловів із тих часів, із тих фільмів. Там, знаєте, там «Москва слезам не вірит», фільм, такі. Там вже є купа якихось таких перлів, які ми вживаємо дотепер. 90% їх перекладаються легко на українську мову. Але сказані по-українському, вони втрачають контекст. Згоден з вами. Розумієте? Так. Особливо гумористичний. Візьміть згоден. Жванецького. Він, Жванецький, речі, він не був українофобом, і так прихильно ставиться до України. Візьміть Жванецького, перекладіть на українську мову. Він не прозвучить зовсім. Що українська мова така недолуга? Ні. А справа в тому, що українська мова просто в цих контекстах не звучала. Не звучала. І тому, я ще пам'ятаю, ще окремі спроби ще з радянських часів щось там зробити українською мовою на телебаченні, якісь такі, знаєте, не новини і не гопаки. Угу. А що таке? І ця мова була така, знаєте, штучна, дерев'яна, неприродна. Я людина проукраїнська, я так думаю, щось таке, щось тут не те. От. Чому? Тому що вона просто була вимита з цього, з інтелектуального ужитку, українська мова. І все це було заповнене російськомовним контекстом. І ми дотепер це маємо, ці проблеми. Знаєте, зараз я подивився фільм, зараз з'явилися кілька чудових фільмів. Я просто, коли дивився їх, мабуть, перші такі думки мої тихі. Угу. Знаєте, я навіть написав такий постик невеличкий на Фейсбуку, що я, здається, все життя чекав на такий фільм. Подивлюся обов'язково. Коли він україномовний, з тонким гумором і без шароварщини. І без патріотизму як такого. Тобто, якщо Тарас Бульба, якщо його поставили, там, що там, ось щось таке було, патетика, точніше, не патріотизм, а не те слово, без патетики. От. Зараз новий фільм подивився на схожого такого характеру. Тобто, фільми про війну там інше, там, звісно, там без пафосу обійтися неможливо майже. Хоча теж там є свої дуже, дуже цікаві речі, на них теж треба зважати і дивитися. І мало того, вже з'явився такий, знаєте, воєнний контекст наш, де вже не, який вже для нас неможливо показати російською мовою. Угу. Він вже повинен бути українською. Повинен, так. Оце, розумієте? І пісні, і все. Але, так. Але, наприклад, там контекст Великої Отечественної війни. От був фільм «Щит і меч», такий був серіал. Його дублювали, там навіть де показуха, що типу, є, от наш є українською, дублювали українською мовою. Це неможливо було дивитися. Було очевидно, перше, сама мова штучна, така акторська дуже, театральна. А по-друге, зрозуміло, що не розмовляли вони по-українському. От. Тому це все речі, які не можна просто взяти. З понеділка все переходимо на український язик. Так можна зробити. І, до речі, багато людей намагається перейти. І, до речі, багато людей зараз. Навіть тих, хтось перейшов, а хтось, мабуть, і кинув ці спроби. Тому що, знаєте, відсотки 70 слів можна просто перекласти. Але ще є 20-30%, де не досить перекласти, де треба шукати відповідники, де треба не просто інші слова. І треба знати якісь специфічні українські вислови. Так. І таке я інше. Згоден з вами. 100%. Так. Я довго проповідував російською мовою. Чому? Тому що в мене і в Ютубі, і в Фейсбуці. Так. У мене було 100 церков в Росії, і там багато людей слухали, знаєте, мої проповіді і в Європі, і в Казахстані, там, де.
І, звісно, я зараз проповідую, я інколи відчуваю ці складнощі, знаєте. Інколи ні, інколи відчуваю. Добре, Вадим Олександрович, дякую вам. Дуже такі гарні речі ви розповіли. І, знаєте, от ще таке питання у мене до вас є. Не знаю, таку дали статистику, таке дослідження, правда це чи ні, кажуть, що після війни десь 15 мільйонів людей будуть потребувати психологічної допомоги. Що ви на це скажете? Ну, знаєте, я б сказав так, що після війни майже всі потребуватимуть психологічної допомоги. Майже всі, просто різною мірою. Реально, ну так, найбільш, як сказати, обґрунтований показник – це відсотків 20. Так, тому сказати, що це менше, безумовно, це менше, ніж 15 мільйонів, це ще залежить від того, скільки людей повернеться, так, скільки нас буде. От. Тому вже від них треба рахувати. Тому відсотків 20, ну 15-20 – це ті, хто реально потребуватиме, ну, яка ж невеличка частинка і психіатричної допомоги, але і в мирний час є люди, які потребують психіатричної під впливом воєнних подій. До речі, частина психічно хворих людей, навпаки, ніби зцілюється під впливом таких от екстраординарних подій. Такі випадки є. Але, звичайно, стресом, так. Так, звичайно, будуть потребувати. Ну, відсотків 15-20 – це ті, хто потребуватиме такої досить потужної психологічної підтримки. Це багато. 15-20% – це дуже багато. У нас багато. Вистачить психологів на цих людей? На 15-20% – тут є одна важлива річ. Найбільшою мірою, чи вистачить, чи ні, буде залежати від того, чим закінчиться війна. Якщо вона закінчиться нашою блискучою перемогою, то психологів потрібно буде менше. Якщо вона затягнеться, або, ну, сподіваємося, що поразка наша вже не закінчиться, мабуть, навряд чи це можливо, але затягнеться, тоді все це буде гірше і психологів треба буде більше. Тому, як на мене, психологи з дипломом у нас на сьогодні, ну, мабуть, є досить. Бо навіть є така річ, що більшість тих людей, хто отримав диплом психолога, у психології, на жаль, не працює. Тому, якщо думати, що це лише певна потенційна така армія людей, що коли буде запит на психологів, вони повернуться в психологію, то тоді, думаю, нам психологів вистачить. Ось у такому розумінні. Але це буде залежати від такого кінцевого результату війни. Вадим Олександрович, скажіть, будь ласка, ну, у нас така програма, вона так називається. Я бачив Бога, да? Я розумію, що у кожної людини невоцерковленої в неї своє розуміння Бога і свій погляд на надприроднє. Ну, вірно я висловився, да? От ви прожили життя, 65 років, 67? 68. 68, да? 68 років вам доля якось склалась, життя якось склалось. Ви можете сказати, що ви бачили якийсь надприродний вплив на своє життя? Чи все таке було от рівне і спокійне? Ні, знаєте, я, скажімо так, точно не войовничий атеїст. Ні, я вже сказав, що я підтримую релігію. Але, мабуть, якщо так принципово вирішити, вірю я чи не вірю в Бога, то, мабуть, не вірю. Я не вірю в те, що Бог, як певна суб'єктність, суб'єкт десь існує і може думати про мене. Угу. І може впливати на моє життя. Ось у це я не вірю. Те, що є, ну, те, що можна, ну, далі, вищі сили, то це взагалі закони природи, закони Всесвіту, їх можна вважати за вищі сили, вони на наше життя якось там впливають. У моєму житті, мабуть, було дві події, коли, якби я був людиною релігійною, я б точно сказав, що це було щось таке. Ну, можливо, ще скажете. Ну, дуже, чесно кажучи, дуже сумніваюся. Я над цим дуже багато думав. Я не можу сказати, що це я просто... Ви мене запитали, я вирішив, ні, я не вірю в Бога. Я над цим багато думав. Навіть у мене робота така, знаєте, психолога. Розкажіть про дві події. Розказати. Окей. Ну, я трошки... Ну, гаразд, хай буде. Колись давно я мав одного брата, він загинув. Трагічно. Ми були не діти вже, в дорослому віці. Він загинув, це було дуже важко, я це переживав, я з ним дуже сильно ідентифікувався, він був старший за мене. А потім був такий період в моєму житті, коли мене викликали в цей радянський час в КГБ. От, була така важка розмова, що я там собі дозволяв щось там таке. І
І потім мені запропонували писати розписку. Ну, словом, я відмовився її писати. Я тоді працював в університеті, ось, збирався йти в аспірантуру, це було для мене важливе, цінне. Ну, я розумію, власне, мені сказали, ви тіряєте, по крайній мірі, роботу і аспірантуру. І це було дуже важко тоді пережити це, мені було це важко, але і я собі подумав, ну, я ніби так завагався, а може справді плюнути і підписати цю фігню, вибачте. І подумав, а що це порівняно з тим, порівняно зі смертю мого брата? Він загинув кілька років до того. Ну, Боже, то це ніщо. Теж мене звідки там вижнуть з університету, це ніщо. І я не підписав, відмовився. Ну і мене потім звільнили. Правда, так без скандалу, але звільнили. І я мав приятеля, мій найбільший приятель у моєму житті, греко-католицький священник, може трошки дивно звучить, але так воно є. І я тоді відразу ж побіг до нього на розраду. І він мені каже, ти знаєш, каже, це тобі твій брат допоміг звідти. Ну, тобто, ну, не Бог прямо, але, каже, твій брат звідти з небес тобі тебе підтримав. А друге, це було, знаєте, я мав років, 10 років тому назад, я мав тяжку хворобу онкологічну, помирав фактично, мала бути операція. Моя дружина, яка трохи більш релігійна, ніж я, знаєте, я був не хрещений. Я виріс в такому, ну, такому радянському середовищі, діди-баби були мої православні, так? А батьки вже були атеїстами. Ось так от, я був нехрещений, і значить, перед операцією, де в мене було небагато шансів вижити, дружина захотіла обвінчатися. От, кажу, ну, от, потім ми ж маємо після смерті десь там зустрітися в її розумінні. Я кажу, я ще не хрещений. Ну, пішов до церкви, там мене похрестили, на другий день ми взяли шлюб. От, через кілька днів я мав операцію і вижив. Бачите? Тобто, напевно, можна думати, що я правильно зробив, похрестився, і це мене врятувало. Хоча я так не думаю, але ну, заперечити це теж не можу. Які мої аргументи, щоб це заперечити? Ох, дякую вам. Це гарний приклад, то, що ви сказали. Небагато людей таке можуть сказати про своє життя. Вадим Олександрович, важкий час. Стільки ще буде іти війна, ми не знаємо. Багато людей виснажених. Виснажені психологічно, виснажені фінансово, виснажені фізично. Дайте якісь слова надії нашим глядачам, слова підтримки. Як професор психології, я знаю, що вони у вас є. Мене часто про це питають, тому в мене відповідь практично готова. Три пункти. Перший пункт – шукати ці ресурси в собі, зокрема, для людей віруючих, це, очевидно, молитва, звернення до Бога. Я, як психолог, дуже рекомендую. Якщо це вас підтримує, допомагає, робіть це. Друге – це звертатися до оточення. Знаєте, звертатися по допомогу з одного боку, але з другого боку ще ефективніший спосіб – це допомагати комусь. Ну, ненав'язливо, але шукати. Тобто, завжди, коли вам не добре, коли вам погано, подивіться навколо себе, ви завжди знайдете когось, кому ще важче і ще гірше, ніж вам. І спробуйте їм допомогти. Ну, це знову ж таки, треба там силоміць придушити людину, брати за груди, я хочу їм допомогти, давай, що робити. Але спробувати, по-всякому. Ось. Навіть та ж сама милостиня. Я в Києві частенько даю милостиню, хоча я розумію, що ну, принаймні в центрі Києва це здебільшого шахраї, то там я трохи все-таки уникаю, а десь трохи далі від центру, то намагаюся давати. Навіть це. Але є більш ефективні способи допомоги ближньому, так би мовити. Ну і третій, це про що ми з вами говорили, час від часу, якщо життя важке, звертайтеся до психолога або до священника. Як правило, ну, більшість і психологів, і священників – люди не дурні, люди кваліфіковані, вони вам можуть щось там підказати. Ну і, звісно ж, треба вірити в нашу перемогу. Дуже дякую вам, Вадим Олександрович. Нехай Бог благословить вашу родину, дітей ваших, нехай Бог благословить все ваше оточення, всього вам самого-самого-самого найкращого. Ще раз дякую. Дякую. Шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», дякую, що в цей вечір ви були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новий християнський», а також ставайте
партнерами нашого телеканалу, для того, щоб ми могли розповсюджувати Слово Боже і далі. Всього вам найкращого. Амінь.